Всім привіт, Михайло Кривошиїв з вами. Дочекався, допоки усі страсті навколо посту щодо заробітної плати апарату Таращанської міської ради згасли. І, власне, вирішив прокоментувати даний пост і взагалі всю цю ситуацію, всі чутки, які ходять навколо заробітної плати міського голови ще з початку каденції. І, повірте мені, сказати є що. Буду намагатись коротко, аби не забирати ваш дорогоцінний час. Всі, хто користується мережею Facebook і користується пабліками Таращанської громади, могли бачити, що пост щодо заробітної плати міського голови та інших членів апарату міської ради було опубліковано паном Гуденком саме 6 серпня в п'ятницю по всьому простору Facebook. І здавалось би, зараз Кривошиїв почне виправдовуватись за захмарні премії, за свою заробітну плату. Можливо, так воно буде виглядати, але є декілька але. Саме в форматі PDF, саме в такому вигляді, інформацію щодо заробітної плати отримала кореспондент одного з радіо, які функціонують на Таращанському просторі. Давайте умовно назвемо це радіо Г, а кореспондента умовно зашифруємо ім'я і назвемо кореспондент В. Вона отримала даний матеріал напередодні, за декілька днів. І саме в цей день, за неперевіреною інформацією, дана кореспондент мала честь зустрітись з деяким депутатом Київської обласної ради, умовно назвемо його П, депутат П. Зустрілись вони в кафе, кофі-хаус в Таращанському парку. І саме після цієї зустрічі, ще перед публікацією Гуденко, депутат П почав розсилати саме цей скріншот мешканцям Таращанської громади, в тому числі і певним депутатам. От, власне, можемо побачити, що 4 серпня депутат П здійснював розсилку скріншоту, який згодом опублікував Гуденко. Щодо, власне, Гуденка. Давайте пригадаємо всі часи передвиборчої кампанії, і всі ходи у нас записані. І давайте подивимось, кого ж, власне, підтримував Гуденко під час запеклої передвиборчої кампанії. А ми бачимо, що він підтримував одного з депутатів, умовно назвемо його Олегом. От, є записи в коментарях, от, можете спостерігати скріншоти. І по нашій неперевіреній інформації, саме депутат Олег ініціював збір підписів. І, як нам стало відомо, звичайно, з неперевірених джерел, депутату П, деякий представник католицької церкви, умовно назвемо його пан Войцехівський, відправив повідомлення, що ваша ініціатива по збіру підписів щодо надбавки до премії меру дала свої плоди. Ви запитаєте, звідки у нас цей скріншот, а я вам відповім з наших надійних джерел. І, знаєте, мені прикро зізнаватися, але дійсно, в деякій мірі, можливо, вашу покірну слугу, ну, умовним сленгом, скажімо, розвели. Спочатку дали премію, а потім самі ж за неї вклепали. Все було дуже чітко, красиво. І хочу зазначити, ніколи не гнався за заробітною платою. І після першої сесії я зазначив, що я ні в якому разі не хочу, щоб моя заробітна плата була принаймні наближена до попередників моїх. Так? От. Згодом, коли я попрацював на окладі першої сесії всього місяць, потім треба було встановлювати премії надбавки на наступний рік. І я не робив жодних побажань, тому що після першої заробітної плати в моїй кишені не залишилось ні копійки. Тому депутати встановили мені премію в 200%. Хоч дехто почув дану інформацію і подає її в 200 тисяч, але хочу зазначити, офіційна інформація, оклад міського голови становить 12 тисяч. Крім того, він має 50% надбавки за ранг. За вислугу років міський голова не має рівним рахунком ні копійки, тому що жодного дня вислуги в нього немає. І премію депутати встановили на 21 рік 200%. Можете порахувати 12 тисяч, 50% і 200%. Коли ваш покірний слуга повернув 5,5 мільйонів, деякий депутат, умовно назвемо його Олег, ініціював збір підписів, щоб підняти міському голові премію на 50%. І того з липня місяця ваш покірний слуга отримує 12% окладу, 50% надбавки та 250% премії. От і рахуйте, чи це 200 тисяч, чи 300, чи можливо півмільйона.
Тепер щодо цікавого пана католика, умовно названого Войцехівський. Чи це не той самий Войцехівський, який виступав на сесії в прямому ефірі, який вело радіо Г, з ініціативою віддати музичну школу, де навчаються таращанські діти, у власність певної релігійної громади? Скоріше за все він, ну принаймні мені так здається. Чи це не той пан Войцехівський, умовно названий, який так само написав заяви на земельні ділянки, в тому числі на свою дружину? І саме аналогічний номер, підписаний у вайбері саме Войцехівський, написав мені ось дане повідомлення, де якась його заява зависла у мера і таке інше, хоча мені дивно, людина, якщо це той Войцехівський, на якого, я думаю, адвокат, він знає, що людина, яка написала заяву, має безпосередньо звертатись або уповноважена особа, уповноваження якої підкріплюється довіреністю. Потім умовно названий пан Войцехівський почав вносити якісь пропозиції, говорити за якісь приватні гаманці, гаманці бюджетні, що мені не зрозуміло. І на питанні заробітної плати хотів би вже потихеньку ставити крапку. І більше виправдовуватись перед кимось не планую, тому що ніяких заробітних плат я для себе особисто не просив і просити не буду. Умовно назване радіо ОГ. Ми знаємо їхні плани з неперевірених джерел. Надіслало запити в ті територіальні громади, де міські голови відмовились від отримання заробітної плати взагалі. І я думаю, що чергове порівняння заробітної плати міського голови Таращі буде не з найменшою в окрузі громадою села Медвин, яке майже в 10 разів менше, що по площі, що по населенню, а буде порівняння зарплати міського голови Таращі з тими територіальними громадами, де люди прийшли з серйозного бізнесу і не потребують цієї заробітної плати. І на фоні волонтерів, скажімо так, Кривошиїв знову буде виглядати грабіжником. Радіо Г направило запит щодо всіх прийнятих рішень по землі в відсканованому вигляді. І я не здивуюсь, якщо на сьогодні понад 3,5 тисячі заяв поданих на землю, розглянутих десь близько 2300. Зараз будуть намагатись знайти серед 2300 людей, заявників, які мають те чи інше відношення, принаймні, до одного з 26 депутатів або до міського голови. І таким чином будуть показувати, що депутати міської ради роздерибанюють землю. Але, ви знаєте, на 3,5 тисячі заяв, це 3,5 тисячі людей, депутатам треба постаратись знайти 3,5 тисячі своїх людей, щоб роздерибанити, як говорять, земельні ділянки. Тому запрошую всіх на сесії, запрошую всіх на участь комісії, запрошую всіх здійснювати пряму трансляцію ради. Ідемо далі. Щодо умов праці голови. Голова працює, зараз ви скажете, голова почав скаржитись, нить. Нехай це буде так, але знову ж таки маю що сказати. Голова працює в постійному тиску, адже всі ви пам'ятаєте передвиборчу кампанію, і з самого початку передвиборчої кампанії певну категорію еліти, можливо, так званого Таращанського району, інших кандидатів не влаштовував саме кандидат Кривошеїв. І найактивніше мочили, умовно кажучи, саме кандидата Кривошеєва. І весь цей треш, він ні на день не згасав і продовжується і по сьогоднішній день. Конкретно з останніх фактів. Є у нас водосховище «Веселий кут», де кожен із вас може приїхати, розслабитись на чудовій території, в затишних місцях. Звичайно, я жартую, тому що ніхто з вас цього зробити не може, адже в'їзд на водосховище платний. Ви маєте заплатити як за в'їзд, так і за власне риболовлю, тому що деякий пан, умовно назвемо його Дзі, вирішив, що це його приватна власність, забудував дану територію, встановив шлагбауми і просто обілечує всіх бажаючих гарно відпочити на прибережних зонах Таращанської територіальної громади. На наше запрошення, на перевірку, на схід села, в селі Веселий Кут, пан Дзі ні разу не з'явився, жодних документів на запити Таращанської міської ради не надавав. На схід села не з'явився і знав чому, тому що люди, скоріш за все, б його просто розірвали на шматки. Згодом люди звернулись до сесії Таращанської міської ради і в силу того, що прокуратура подала два позови до суду
щодо незаконної забудови земельних ділянок. І ще один позов, я не пам'ятаю про що. Люди попросили, щоб на час розгляду справ в суді Таращанська міськрада заборонила пану Дзі використовувати прибережні зони та здійснювати на них підприємницьку діяльність. І пан Дзі не придумав нічого кращого, як подати заяву до правоохоронних органів на вашого покірного слугу за перевищення службових повноважень. Адже це рішення підписав саме міський голова. І, ну, подав та й подав. Не перший раз, не на першого голову подають заяви до поліції. І все б нічого, але знову ж таки з неперевірених нам джерел. Ми поки що не можемо вловити зв'язок, але є село Северинівка, в якому проживає деяка пані Хворостяна, як нам сказали, в якої родичка близька працює в Києві, в поліції, на керівній посаді. І саме пан Дзі, за допомогою цієї родички пані Хворостяної села Северинівка, здійснює тиск на слідчу і змушує її, знову ж таки, по неперевіреній нам інформації, по його заяві щодо вашого покірного слуги, визнати його потерпілим, а вашого покірного слугу підозрюваним. Не по перевіреній нам інформації. І знову село Северинівка. Чому знову? Тому що був один кандидат під час передвиборчої кампанії, пан Віктор, який ніяк не може змиритися з програшем. І крім того, пан Віктор був зловлений особисто мною за тим, що викрав папку із сесії, з останньої сесії, яка відбулась 23 листопада, за день до вступу повноваження вашого покірного слуги. І так, як скоріше за все, так як нам здається, дана сесія не відбувалась фактично, їздив по депутатах і підписував відомості по іменного голосування. І, власне, особисто мною був пійманий, викликана поліція, документи вилучені і зараз порушено кримінальну справу. І саме цей пан регулярно пише вашому покірному слузі смски з погрозами, з якимись попередженнями. І наступний епізод також зав'язується на Северинівці. І тут уже давлять не на міського голову, а на його підлеглих, а саме на старосту села. Староста села Вовнянка, якимось чином сприяв наведенню ладу на стадіоні в селі Вовнянка та на цвинтарі. За що, власне, отримав від правоохоронних органів, саме від дільничного пана Ціліцького, не подяку, а кримінальну справу. І пан Ціліцький навіть зробив свого часу певний пост в мережі, де зазначав, що державі надані були збитки в результаті проведеної роботи по очистці стадіона та території кладовища. Інцидент закрився, в діях старости жодних порушень кримінальних, адміністративних не було виявлено. І на цьому пан Ціліцький не зупинився. І почав писати міському голові деякі повідомлення. Хоча ситуація дивна, вже ще рік тому він вітав його зі святами, от, будь ласка, скріншот. От, почав от буквально сьогодні писати цікаві повідомлення, де у випадку, якщо я не звільню старосту села Вовнянки, так як я це зробив із головою Северинівки, старостою Северинівки, це от в його повідомленні, він буде змушений опублікувати ще один пост у Фейсбук та звернутися до обласної прокуратури. Знаєте, таке враження, що от сили, політичні сили, сили еліти намагаються об'єднатися заради якоїсь певної мети. Можливо, це мета переформатування Ради, тому що в такому форматі вона ще не працювала. Багато людей, які були при владі, але й багато нових людей. Можливо, мета прибрати міського голову, тому що ми будуємо, косимо, чистимо, виправляємо. Намагаємось навести лад, намагаємось, щоб ті, хто мають платити, вони платили, щоб заставки в громаді платили не 700 гривень оренди в рік, а так, як цього вимагає закон. Ми вимагаємо, щоб власники комерційної нерухомості, які використовують землю Таращанської громади, платили за дану землю. Ми вимагаємо, щоб всі, хто використовує найману працю, оформляли цю найману працю, адже це поповнить бюджет і захистить права працівників. Багато таких робимо речей, які до цього ніхто не робив і які, можливо, обмежують комфорт здійснення бізнесу деяких категорій людей. Просто хочу попросити усіх, в кавичках, небайдужих активістів, просто дати нам спокійно працювати. Друзі, дякую, в мене
поки що все, але разом з тим ми маємо ще дуже багато-багато чого цікавого і розповімо згодом.